Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Збаражі випав град. Після дощу рятувальники відкачували воду з 5 обійсть. Все засипало спочатку градом, а тоді сильним дощем. Град став, все, і вся вода зупинилася на подвір'ї, заливало як хотіло. 30 медиків взяли участь у благодійному забігу «Лікарі проти раку». Сьогодні деякі наші колеги борються із раком, і для того, щоб підтримати їх, ми вирішили організувати цей забіг. 25 полотен польських художників представили на виставці в Тернопільському музеї. Ця виставка є дуже важливою, бо показує творчість польських митців, пов'язану з нашим краєм. У Збаражі після дощу і граду сьогодні підтопило 5 обійсть. Вони знаходяться на вулицях Тургенєва, Рильського, Костомарова і Бандери. Рятувальники відкачували воду 5 годин, розповів начальник Збаразького відділу пожежно-рятувальної служби області Ігор Ваверчак. Також збаражчани прибирали град на вулиці Грушевського. Марія Котенко розповість більше. Збаражчанин Юрій Синицький відгортає град на зупинці вулиці Грушевського. Я житель цього будинку, побачивши, що сніг, ну не сніг, а його так можна вже назвати і снігом, град випав в такій великій кількості, вийшли дорожні служби, комунальні служби прибирати, ми побачили, вийшли, вирішили допомогти. Просто розуміючи те, що оце все, коли стопиться, стане, воно нам під, ну, затікати буде під фундамент нашого будинку. На вулиці Костомарова, 10, рятувальники відкачують воду з подвір'я. Половина 12-ї почалася сильна громовиця і зразу поляв сильний дощ. Ми нічого не змогли зробити, бо все засипало спочатку градом, а тоді сильним дощем. Град став, все, і вся вода зупинилася на подвір'ї, заливало як хотіло. Затоплений весь город, всі посіви пропали, повне подвір'я води і... Дякуючи нашому МЧС, що вони встигли, щоб мені не зайшла вода ще в хату. Хоча нашим сусідам зайшла по повній програмі, знищило людям все. І меблі, і все на світі. Близько 12 години 30 хвилин на пункт зв'язку пожежної частини міста Збаража поступила інформація. Після грозів, великих дощів було затоплено 5 домогосподарств. На місце події було направлено черговий караул, особові війська чергового караулу міста Збаража. Значить, це були вулиці домогосподарства Рильського, Тургенєва, Костомарова, Степана Бандери. Відкачали воду, це було і в підвалах, і в сутеринах, і з приватних подвір'я. На вулиці Костомарова, 8, затопило перший поверх житлової будівлі, підвал та прибудинкову територію. Жителька цього будинку показує відео, яке вдалося відзняти під час граду. В хаті вже вода, певно, є нанизу. Людмила Ятищук розповідає, будівлю затопило не вперше. Підтопило десь приблизно біля півпершої, я так точно не замітила, тому що була дуже велика хмара, надійшла. Ми зрозуміли, що зараз нас почне топити, так як через цю будівлю вже ми бачили цього року такі підтопи. На мою думку, що згідно через цей гараж, тут була весь час стік, отак ішов напряму, власник цього гаража змінив русло річки, і вона, ну не річки, вибачте, води. Вона змінила русло і вона не справляється сюди, а йде просто по дорозі. Із власником цього гаража нам зв'язатись не вдалося. Начальник відділу містобудування та земельних відносин Збаразької міської ради Ольга Мартиненко розповідає, на місця підтоплень виїжджали. Зараз ми все відповідно зафіксуємо, це напишемо акти, не зафіксуємо. Ми то, що є, тому що ну, природні явища ніхто не відміняв і вони нікуди не дівалися. Тобто, а такі, як була така злива. А рахувати збитки будете? Якщо ми подивимося по закону, все воно буде зафіксовано. Я думаю, що якісь були відповідно свої і звернення МЧС, свої на ці складені будуть акти, складені будуть депутатські обстеження відповідно. І відповідно, згідно законодавства, ми будемо приймати міри. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.
Дощі з градом проходили на Тернопільщині майже місяць тому. 28 і 30 квітня у 6 районах було підтоплено обійстя. Це в Бережанському, Підгаєцькому, Зберезькому, Козівському, Кременецькому і Зборівському. В Тернополі тоді випало 2 місячних норми опадів. На півдні області – на 85% більше, на півночі – на 40%, повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Від сьогодні кандидати в народні депутати від партій та мажоритарники можуть подавати документи до Центру виборчкому для реєстрації. Після цього можна розпочинати агітацію. Партії мають час до 10 червня, щоб провести свої з'їзди та висунути кандидатів у нардепи, повідомила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Подання документів до ЦВК завершиться 20 червня, 25 червня – останній день реєстрації. Знятися з перегонів кандидати можуть до 30 червня. Тоді ж оголосять остаточний список тих, хто хоче пройти до парламенту. Також голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомила, що від сьогодні громадяни можуть подавати заяви на зміну місця голосування. Це зробити можна до 15 липня включно. Для цього необхідно прийти у відділ ведення Державного реєстру виборців за місцем, де перебуватимете в день голосування. І з собою взяти паспорт, його копію і документ, що підтверджує необхідність голосувати не за місцем реєстрації. Скажімо, це може бути довідка з роботи чи навчання. Для переселенців достатньо тільки паспорт. У відділі ведення Держреєстру також потрібно буде написати заяву. Сьогодні у Тернопільський відділ ведення Держреєстру за зміною місця голосування не зверталися, повідомила начальниця цього відділу Ірина Бурда. За її словами, під час першого туру цьогорічних президентських виборів місце голосування змінили 1700 тернополян і під час другого туру – 1600. Нагадаю, дострокові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня 2019 року. Їх призначив президент Володимир Зеленський. Указ про розпуск парламенту і вибори до нього набув чинності вчора. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив, дострокове припинення роботи парламенту вважає незаконним і указ буде оскаржений у Конституційному суді. Десять медиків взяли участь у забігу «Лікарі проти раку», щоб зібрати кошти на лікування двох колег, в яких виявили рак. Також його провели, щоб привернути увагу громадськості і медичної спільноти до проблеми онкозахворюваності. Такий марафон організували в рамках дводенної всеукраїнської конференції «Первинні імунодефіцити. Шлях у доросле життя», яка розпочалася вчора в Тернополі. Забіг відбувся на набережній Тернопільського ставу. Як це було, бачив Богдан Буденчук. О 7:30 учасники забігу збираються біля надставної церкви. Доцент кафедри педіатрії Тернопільського національного медичного університету Тамара Воронцова бігтиме дистанцію 2 кілометри разом із собакою Голдою, яку її син, ветеран АТО Олексій Воронцов, привіз 2 роки тому зі Сходу. Разом, тому що вона член сім'ї, вона завжди підтримує всі наші починання. Імунодефіцити – це надзвичайно важлива ситуація, і ця проблема буде підніматися з кожним роком, враховуючи екологію, враховуючи нашу ситуацію в Україні. Тому розвиток медицини, розвиток науки якраз направлений на це лікування. І швидше всього, більшість цих хвороб і будуть мати в основі ці імунодефіцити. Тому ми повинні знати. Світлана Шарапова працює 13 років імунологом в дитячому центрі онкології Мінську. Жінка запропонувала провести цей забіг у Тернополі під час проведення всеукраїнської конференції. Каже, що колеги підтримали її ідею. Ціль даного забігу для того, щоб кожен учасник здав символічну суму на допомогу двом медикам в придбанні ліків. Біжить дистанцію виконавчий директор громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» Оксана Стрільникова. Жінка приїхала на конференцію із Києва. Справа в тому, що хвороба рак зараз дуже поширена і, скажімо так, скошує все більшу і більшу кількість людей і наших знайомих. Через те, коли запропонували, виникла взагалі така ідея взяти участь в пробігу, ми не роздумуючи вирішили. То ми зараз думаємо про двох найближчих людей, лікаря і громадського активіста.
Організувала забіг у Тернополі завідувач кафедри дитячих хвороб Тернопільського медичного університету Оксана Боярчук. Такий захід в Тернополі відбувається вперше. Нас є гості не ті зі всієї України, зі всіх областей, абсолютно зі всіх областей є як дитячі, так і дорослі імунологи, а також є гості з Білорусії, з Греції і з Польщі. Сьогодні деякі наші колеги і зборяться із раком, і для того, щоб підтримати їх, ми вирішили організувати цей забіг. Закінчився забіг на пляжі Циганка. Під час марафону зібрали 9700 гривень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. У всеукраїнській конференції «Первинні імунодефіцити шляху доросле життя» цього року взяли участь 250 учасників. Конференцію проводять із 2004 року, щоб покращити діагностику і лікування пацієнтів із первинними імунодефіцитами в країнах Центральної і Східної Європи. На конференції медики обговорюють наукові дослідження в цій галузі, повідомила завідувачка кафедри дитячих хвороб Тернопільського медуніверситету Оксана Боярчук. На вірність українському народові сьогодні в Тернополі присягнули 12 поліцейських. Серед них троє співробітників роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» і 9 робітців батальйону поліції особливого призначення «Львів». Складання присяги відбулося в обласному управлінні Нацполіції. За словами речника цього управління Сергія Крети, протягом 2,5 місяців поліцейські проходили курс навчання в тренінговому центрі обласного управління Нацполіції, вивчали законодавчу базу, засвоювали на практиці вогне і тактичну підготовку, і заходи фізичного впливу. Це все ж таки насправді поклик душі. Я думаю, що в такий непростий час для України кожен громадянин нашої держави повинен вносити все ж таки свою лепту в розвиток, а в нашому випадку ще й в захист цієї держави, нашої держави. «25 полотен польських художників» представили на виставці «Мистецтво Польщі» у Тернопільському художньому музеї. Виставка є частиною культурно-мистецького проєкту «Українсько-польські зустрічі, література і мистецтво». Анжела Шова розповість про це більше. На виставці представлено роботи польських живописців кінця 18-го, початку 20-го століття з фондів Тернопільського художнього музею. Це одна з найбільших робіт у цій виставковій залі. Пленерне реалістичне полотно польського художника Юліуша Фалата. Називається робота «Повернення з полювання на медведя». Варто сказати, що Юліуш Фалат був ректором Краківської академії красних мистецтв, у якій, зокрема, навчалися і українці. Заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваверих розповіла, як відбирали роботи для виставки. Ми вибирали найцікавіші твори і тих художників, про яких ми маємо багато інформації, про яких ми можемо розповісти. Це, зокрема, Юліан Фалат, Юзеф Мекгофер, Єжи Косак, Каміла Буковська. Це досить відомі польські художники, оригінали робіт яких ми зберігаємо у своїй колекції. Багато з цих творів представлені у постійній експозиції нашого музею, тож для цієї виставки ми спеціально перемістили їх у виставкову залу і додали до них ще ті твори, які зберігаються у фондосховищі. Виставку відвідали гості з Польщі, директор філії Люблінського університету Магдалена Півоварова та науковий працівник Люблінського музею Мартін Ляховський. Ця виставка є дуже важливою, бо показує творчість польських митців, пов'язану з нашим краєм. Я не сподівався, що вдалося зберегти так багато робіт, які представляють багато різних періодів польського малярства, збереженого у Тернополі. Голова Тернопільського полонійного товариства Марина Войнова сказала, такі виставки об'єднують. Це те, що дозволяє в майбутньому шукати порозуміння, шукати точок доторку, так, і шукати того, що дозволить, можливо, запобігти якимось конфліктам в майбутньому. Тернопільський художній музей підготував також поліграфічний комплект листівок з репродукціями картин 16 польських художників, які представлені в експозиції виставки «Мистецтво в Польщі». Анжела Шова, Оксана Гліяш, новини.
У фондах Тернопільського художнього музею зберігаються 50 робіт польських митців. Це живопис, графіка, скульптура, повідомила заступник директора музею Ольга Ваврик. Культурно-мистецький проект «Українсько-польські зустрічі. Література і мистецтво» зініціював Тернопільський художній музей, краєзнавчий і Кременецький літературно-меморіальний музей імені Юлія Вжесловацького. Мета проекту – налагодити співпрацю з Люблінським музеєм. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 20:30. І залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».